Доброго дня. 7 лютого народні депутати України внесли до Верховної Ради законопроєкт 10019. Він підготовлений за сприяння ГО «Єдина планета», наскільки мені відомо. Розкажіть, будь ласка, які зміни ви пропонуєте до законодавства? Дійсно, в минулому році петиція за заборону виробництва хутора в Україні набрала рекордну кількість голосів на сайті Верховної Ради. Це понад 27,5 тисяч. Воно було призупинено завчасно і подано на розгляд голови ВР, комітетів профільних. І тоді ми утворили робочу групу з ГО «Єдиною планетою», компанією «Хутро.ОФ», яка проводить наше ГО, з народними депутатами різних фракцій, щоб не бути звинуваченими в певній заангажованості політичній. І ми розробили документ, розглянувши всі аналогічні закони європейські, розглянувши понад там 30 країн, в яких є, наприклад, не введена заборона, але цей бізнес хутровий поставлений в такі умови, що він не може існувати. Це ми також розглянули і напрацювали свій законопроект на основі європейських дійсно відповідників і враховуючи українські реалії, він пропонує разом з Євросоюзом 1 січня 2025 року заборонити діяльність хутрових ферм на території України повністю. Чому 2025 рік, багато хто питає? Тому що Європарламент на своєму засіданні в 2015-му, якщо не помиляюсь, році, або 16-му, на засіданні, присвяченому якраз цьому питанню, розглядав, чому, коли почали забороняти певні країни європейське хутровиробництво на своїх теренах, це спочатку в 2000 році Великобританія, в 2004 Австрія, і ці хутровики почали переміщатися в сусідні країни. І довелося проводити засідання, щоб вирішити якось цю проблему. І вони вирішили, що дійсно це спосіб негуманний, неетичний, жорстокість до тварин не виправдана. Тому давайте поставимо межу, за якою на теренах Євросоюзу не буде хутрового виробництва. Спробуємо це. Да? Це не була вказівка пряма, але був такий розгляд. І 2025 рік була така червона межа, за якою на теренах Євросоюзу не буде хутрових ферм. І почали країна за країною приймати такі заборони або обмеження виробництва, або умови ускладнювати їм. І наразі 14 країн Європи проголосували за повну заборону хутрового виробництва на своїх теренах. Вона вступить в дію. Часто вже в Чехії, наприклад, вступила от місяць тому, в Хорватії 2 місяці тому. В деяких країнах вступить до 2025 року. І ми, щоб не мати цього переміщення в Україну, також поставили цю межу 1 січня 2025 року. А до того часу всі ферми, які зараз існують, наразі 37 хутрових виробництв в Україні, вони мають пройти переатестацію, так звано ліцензіювання нове, яке більш гуманне, включатиме більш гуманну умову утримання тварин. І по суті, це ліцензіювання нове відверто унеможливить відкриття нових ферм. Тому що умови, знову ж таки, поставлені такі, що це просто буде нерентабельно. Якщо гуманно ставитись до тварин, це буде нерентабельно для хутровиків. Ну, так, я бачила законопроект, там 50 квадратних метрів на одну на лисицю, тварину наприклад. для норок, басейни, Так. як Це, в наприклад, Штатах, так. в Італії, в Швейцарії, так само, в Німеччині. Тобто, якщо ви хочете запроторити дику тварину, ви маєте розуміти, що у цієї тварини є інстинкти. Якщо вони не будуть реалізовані, ця тварина буде собі зашкоджувати. І якщо ви дику тварину, таку як норку, да, то треба одразу розділити сільгосп тварин і диких тварин. Да? Тому що багато хто нам каже про свиней, корів і так далі, що наш законопроект одразу як лавиною треба буде забороняти свиноферми. Це трошки різні речі. Дикі тварини – це дикі тварини, до яких відносяться якраз хутрові. Це лисиці, песці, шиншили, норки – це ті тварини, які у нас вирощуються для хутра. Вони мають в своїх інстинктах риття ґрунту, їм треба купатися, пробігати багато кілометрів. Якщо вони цього не роблять, то вони в клітці починають рити лапами цю клітку, завдавати собі шкоду, завдавати собі ссадин, кусати один одного, у них там канібалізм відбувається, чого в дикій природі не відбувається.
сільгосптваринами такого не буває, так? Розумієте? Я розумію, але ви запропонували визначення хутрових тварин і почали зі слова кролі. Але ж кролі, за утримання хутрових тварин, до яких потрапили кролі, ви пропонуєте встановити кримінальну відповідальність. Там я за жорстоке поводження до 7 років, наскільки я пам'ятаю. До 10 років. А як бути дрібним фермером, які вирощують саме кролів? І в них вже шкурка ж це побічний продукт. У нас ми починали розробку цього законопроекту не в пустелю. У нас вже було законодавство України щодо тваринництва. Воно взагалі питання хутрових тварин зачіпає близько там 7 законодавчих актів, які вже існують. І всюди хутрові тварини йдуть з кролями. Так? Тому нам тут, знову ж таки, питання дискусійне. Нам треба або кролів виключати з хутрових тварин, тоді вносити в всі 7 законів про, там, про дику природу, про тваринний світ, там, їх багато, на, про гуманне поводження з тваринами. Тоді або переписувати всі ці закони і виключити. Так просто історично склалося, що кролі у нас йдуть разом з хутровими тваринами. І ще, на жаль, ще в податковий кодекс треба буде вносити зміни, тому що квет на розведення кролів іде, знову ж таки, з хутровими разом тваринами дикими. Це дивна ситуація, я з вами погоджуюсь. Але квет, він називається там розведення інших тварин. Да? У нас є сільгосптварини, і чомусь кролі потрапляють разом з хутровими тваринами. Тому ми тут просто спиралися на законодавство, яке вже є наразі. Ну, я от так собі гадаю, що от через кролів його може не підтримати значна частина суспільства, яка любить крольчат. Для цього от цей законопроект був презентований, так, він зараз розглядається комітетами. В залі парламенту мажоритарні депутати можуть висловити побажання громадян, да, своїх округів, і ми можемо врахувати це під час внесення, да, до опрацювання на друге читання. Тому якщо депутат вирішить, що нам треба кролів розмежувати і внести зміни в усі податкові кодекси і так далі, тоді доведеться це робити. Ну і тут ще таке питання, от ви згадали свиней і худобу, тобто, може, не ви згадали, я читала відповідь Комітету Верховної Ради, це він перший згадав виробництво шкір, ну і мисливство, і все таке інше. Тобто петиція зачіпала, повна заборона хутрового бізнесу зачіпала суміжні отраслі цього господарства. Тобто в законопроєкті, який я бачила, це врегульоване питання, тобто це не стосується... Це не стосується шкіри вже. Це вже не буде стосуватися. Шкіряного виробництва, не стосується. Але свинарство – це також екологічно небезпечне. Тобто тут, окрім гуманізму, так, є ще й економічні, і екологічні чинники. Тобто зрозуміло, що розведення норок тих же, їх утилізація, це вона несе значний вплив, шкоду, може шкодить, а може і не шкодити, коли вона за законом зроблена. І є ще ж один аспект. Наприклад, у 2018 році, зокрема, в одній тільки Житомирській області, селище Кролівець, якщо я не помиляюсь, тобто це Коростишівський район, занедбаний, там 800 тисяч євро інвестицій було у цю ферму. І для занедбаної і місцевості це великі гроші. А це також інфраструктура, яка буде побудована, там, хоча б дорога до ферми, логістика. Тобто, як ви вважаєте, от і 30 людей, щонайменше, в занедбаній місцевості будуть мати роботу на цій фермі. Дивіться, в селі, яке має там 1000 мешканців, наприклад, як часто це буває в маленьких селах, відкривається, то 20-30 робочих місць, які вони пропонують, не вирішують питання безробіття. Не вирішують. Це перше. Друге, умови праці для таких людей. Ми працюємо з багатьма громадами, де є хутрові ферми, понад 2-6 місяців люди там не можуть працювати.
Це не робота на все життя. Чому неможливо працювати? Тому що норки, як скунс, виділяють дуже неприємний газ. Як ви розумієте, що це не одна тварина, а, як правило, десятки тисяч, а може бути і сотні тисяч тварин. На сморід на декілька кілометрів розповсюджується. Можете уявити, що відбувається на самій фермі. У людей відбувається розлад сну, мігрені через цей сморід. Можуть через хімікати, які використовуються, навіть онкологічні хвороби, лікемія і так далі. Тобто це те, що говорить нам дослідження європейські, коли вони аргументують за закриття хутрових ферм. Вони проводили відповідні дослідження. В Україні такі дослідження не проводяться, але умови праці на таких підприємствах не, повірте, це не рай на землі, так, і люди там не можуть працювати понад 2-6 місяців. І цьому дуже багато питають. Тож людина пішла на 2 місяці, заробила гроші і йде лікуватися, да, тому що там хвороби шляхів дихання, часто бронхіти викликаються і так далі, і так далі. Тобто питання робочих місць не вирішують. Щодо надходжень в бюджет, наскільки це впливає на громаду? Візьмемо конкретний приклад. Село Кавалин Переяслав-Хмельницького району Київської області, зовсім недалеко від того місця, де ми з вами знаходимося. Там через діяльність ферми забруднена свердловина і люди отримують з питною водою, що доведено Міністерством охорони здоров'я, з питною водою отримують каліфорнію бактерії, які містяться в фекаліях норок. Було домовлено на спільних слуханнях, що щоб подолати це, ферма виділить 400 тисяч гривень, значить, на новий водогін. Так? Громада заспокоїлась, 400 тисяч гривень виділено, але ці гроші напередодні виборів зараз йдуть на ремонт школи. Розумієте, навіть спортивного класу, а не на водогін. Люди продовжують отримувати брудну воду, отримувати хвороби через ці бактерії, тому що це заборонено в питній воді, звісно, пити. Тому оті ефемерні надходження, то треба розуміти, що це не позбавить вас від хвороб, да, якщо у вас буде дорога. І тут головне слово «якщо». Обіцяти не означає одружити. А якщо їх виносити за санітарні межі, тобто будувати, ну, зробити законодавство щодо їх розміщення більш жорстким, ну, все ж таки 800 тисяч євро для депресивного регіону, і це не найбільша ферма, це на 5 тисяч маточних голів ферма була, тобто це не найбільша, ну, 800 тисяч євро для села депресивного, це ж, ну, це гроші. Треба розуміти, що 800 тисяч євро не йдуть в бюджет села, вони розподіляються по бюджету місцевих різних рівнів, так, і куди йдуть ці гроші? Чи вони йдуть селянам? Я думаю, багато хто сумнівається в нашій країні, куди вони йдуть. І тут не треба плутати. Коли говорять, що вкладення 800 тисяч євро, значна з цього суми бізнесмен вкладає в свій бізнес, в побудову цієї ферми, а не в бюджет напряму, розумієте? Надходження в бюджет – це значно менші суми. Щодо того, якщо їх виносити за межі, так, у нас в Україні ми маємо 2/3 запасів чорнозему на планеті взагалі. Да? Це той, ця земля, плодючістю якої, родючістю її, ми пишаємось. Так? За інформацією Академії аграрних наук України, від діяльності хутрових ферм і інших тваринних комплексів зменшується родючість ґрунту в радіусі до 10 кілометрів. Так, тому якщо ми погодимось на те, щоб виносити їх за межі, зрозуміло, що вони будуть межувати з культурами сільськогосподарськими, так? І це може забруднювати їх, по-перше, зменшувати родючість, по-друге, забруднювати їх бактеріями та вірусами, які можуть бути стійкими до антибіотиків. По-друге, кількість цих ферм ми не зможемо регулювати, тому що через заборону галузі на території континенту, по суті, да, європейського континенту, ми перемістимо сюди все брудне виробництво, як країна третього світу, і ви прекрасно знаєте, стоп корупції неодноразово їздили, наскільки у нас відсутній екоконтроль.
Тобто мати прописані на папері екологічні норми, дотримуватися їх – це дуже різні речі. І навіть зараз не дотримуються цих лояльних норм всюди, де ми були, на кожній фермі є порушення. І Державна екологічна служба нічого не може з цим подіяти. В Шульгівці Дніпропетровської області забруднилися колодязі, ґрунти, і все, що домоглася громада, це штраф 1500 гривень. Це смішно. Ось чому ми не пішли по шляху ускладнення або, як це сказати, більш серйозних екологічних рамків, да, тому що ми розуміємо, що їх не будуть дотримуватися. Ну, це, на жаль, так, тут я погоджуюся. Але і у Верховної Ради у відповідь на петицію була ще одна засторога. Вони сказали, що повна заборона хутра призведе до збільшення синтетичного виробництва синтетичних виробів, які теж не розкладаються, які теж несуть шкоду довкіллю. Ну, взагалі-то... Я вам одразу скажу, це чиста маячня, тому що хутрова так. По-перше, хутрове виробництво в Україні, яке існує, воно не йде на Україну. Близько 95% експортується. Тому хутрове виробництво в Україні ніяк не впливає на попит і купівлю цієї продукції в Україні. Те, що ви купуєте в Україні, це виробляється в Китаї та в інших країнах. Тому те, що хутровики, ну, це просто настільки не пов'язані речі, виробництво і саме продукт в вигляді шуби, у нас в Україні це не пов'язані речі. По-друге, в Нідерландах було проведено велике дослідження, яке урахувало всі 16 етапів вироблення верхнього одягу. І по 18 з 19 показників натуральне хутро було найбільш неекологічним видом одягу. Найбільш неекологічним. І лише по одному пункту утилізації, так, воно було так званим екологічним, тому що це природа, це тіла тварин. Звісно, що вони розкладаються. Природою закладено, що розкладаються тіла. Тому, а по іншим показникам, да, тому що це ж розумієте, цілих 16 етапів створення верхнього одягу. По всім іншим, 18 показникам, натуральне хутро уступало всім своїм суперникам. І зараз по теплостійкості в тому числі виграють вже синтетичні матеріали. І це... Тут я підтверджую. Та, ви маєте розуміти, що часто, коли ми говоримо, що синтетичні неякісні матеріали, говориться про 90-ті роки, коли дійсно ледь не з пластику робилися ці шуби чи чебурашки. Да? А зараз вже розвинені технології, вони робляться у нас, наприклад, в Україні ноу-хау, робляться з коноплі шуби. Вони розкладаються значно краще, ніж шуби з натурального хутра. І в мене ще питання таке. Розумієте, може от піти по шляху заборони – це зрозумілий шлях, але можливо, в Європі, окрім заборони, вона спочатку пішла шляхом вмовлянь, так би мовити. Тобто вони зробили хутро, натуральне хутро немодним. Тобто вони знищили попит на нього. А як нема попиту, нема пропозиції. Може, цим шляхом варто? Насправді не так. Не так, Європа ні. По-перше, ми можемо подивитися історично, як це працює. Можна багато століть чекати, поки суспільство розвинеться до того, щоб само відмовитися від негуманного, неекологічного продукту. Але подивимось, наприклад, на аналогічні, наприклад, якісь закони. Тільки законодавча заборона рабства зупинила рабство або кріпацтво. Можна було 1000 років чекати, поки люди самі відмовляться від кріпаків. Да? Але законодавча заборона зупиняється. По-друге, наприклад, всі, якщо ми будемо чекати, поки люди самі до цього доростуть, то ми може будемо чекати, поки люди самі перестануть там вбивати один одного, так, і відмінимо закони, які це забороняють. Ні, я думаю, все ж таки правильно вести кримінальну відповідальність спочатку, і значна частина людей тоді почне задумуватися, чи це гуманно, чи це не гуманно, чи це етично, чи не етично, екологічно, чи не екологічно. Щодо Європи, в Італії
це було дуже серйозне протистояння, коли верхівка італійського, ну тобто парламент, був готовий до того, щоб заборонити, а суспільство було проти. От дуже любили італійки, натуральне хутро, і це було не 100 років тому, це було 15 років тому. І тому Італії нічого не залишалося, як зробити умови утримання тварин більш гуманними, от вести це все, рити землю, так. І остання норкова ферма закрилася в 2012 році. І тоді суспільство почало потроху відмовлятися. Зараз я спілкувався з директором шкіряного заводу на Івано-Франківщині, він італієць. Він каже, зараз не те, що в хутрі, в шкірі вийти соромно в Італії. Тому тут кожна країна йде своїм шляхом, але, як правило, законодавча заборона або унеможливлення діяльності ферм призводить до того, що люди починають взагалі про це замислювати. Ну, розумієте, молоде покоління, я знаю, що вас підтримує. Це, і воно якось готове до цього. Не готові більш старші люди, і ми ще подумаємо. Має ще один аспект, якщо можна сказати, про який рідко згадується, але для нас, як зоозахисників, це важливо. Це збереження нашої норки, яка історично живе в дикій природі в Україні. Вона занесена вже в Червону книгу «Україну». Чому? Тому що вона знищується інклюзивним видом, норкою американською, яка збігає з цих хутрових ферм. І ми, як зоозахисна громадська організація, послідовно захищаємо всі види, які є в Червоній книзі України. І, на жаль, якщо не зупинити цей процес, то у нас не залишиться взагалі тої норки, вона вимре як вид, яка у нас була історична. Тому це ще один аспект, щоб зберегти в природних умовах ту норку, що живе зараз. Я тут виділяю взагалі от аспекти. Перший – це гуманний, да? Ми там про нього сьогодні не дуже говорили, але багатьом це зрозуміло, да? Це співчуття до тварин. Це зрозуміло. Так. Другий – це такий геополітичний, через те, що забороняється в Європі. Другий – це права місцевих мешканців, які живуть біля хутрових ферм. Третій – це аспект забруднення довкілля. І четвертий – це оцей аспект, ну, який зоозахисникам дуже зрозумілий, да, про інклюзивний вид. Але насправді, ну, я розумію, що в суспільстві не буде популярний, але все одно це важливо, збереження виду тих тварин, які існують у нас історично, розумієте, да? Я спілкувався з професором Межеріним, який член Національної комісії Червоної книги. Він каже, що у норки наші вже немає шансів, що вже настільки ці американські норки позбігали з ферм, що залишились не тисячі, як записано в Червоній книзі, а залишились десяток. Тобто, ну, але, ну, ми вважаємо, що шанс є, тому що певні національні парки зберігають норки, дають їм жити, не, ну, там, огорожено. Але, ну, тут є різні думки, тому що просто норка американська, вона більш, як це сказати, бійцівська. Вона, і вони... Розумієте. Щодо галузі, депутати, які співавтори законопроекту, також мали пересторогу, що це вплине на державний бюджет і стане для нього там ударом якимось. Дали запит на Кабінет міністрів України, і Гройсман дав, значить, Держстату розібратися з цим питанням. І Держстат дав відповідь Кабінету міністрів України, в якій зазначено, що з останні 4 звітних роки галузь по розведенню хутрових тварин є збитковою. Так? Тобто вона не приносить кошти. Те, що ми знаємо по фермам, це часто оформлено на товки, розбиваються на ФОПи, і люди там працюють 20 людей, і з хутрової ферми, яка має в обігі мільйони доларів, платиться податків, єдиний податок, розумієте, там 5 тисяч гривень на рік. Це смішні гроші, тобто ті ситуації, що ми маємо, вони не приносять коштів, на жаль, державі. Приносять власникам, так, але держава не отримує від того те, що могла би.
А може це тому, що вони не так давно зайшли на ринок України, чи вони давно вже? Та ні, наприклад, з 2012 року, ну, те, що в Переяславль-Хмельницькому працює, з 2012 року, і вони платять 5 тисяч гривень з кожного працівника на рік. Тобто не з обігу коштів, да, як мало би, або з прибутку, да, а по спрощеній системі, розумієте, да? Ось така ситуація. Тому вони вирішили відкупитися оці 400 тисяч гривень на екологію, яке пішло у нас на баскетбольний зал. І, на жаль, норкові ферми – це дуже закриті такі якісь товариства. Туди потрапити. Наші журналісти, які проводили розслідування у Київській області, там мешканці також скаржились на забруднення. Це великий на... каратуль, мабуть. Так. Вони захищають свій бізнес. Вони кажуть, що ніякої хімії, що ці, значить, шкурки сушаться на сонці. Ну, це смішно, розумієте? Коли всі знають, щоб всі знають етапи взагалі створення, да? Якби шкурки сушилися на сонці, можете уявити, якби те хутро виглядало. Ну, звісно, що це не так. Їм треба, щоб воно лоснилося, щоб воно виглядало наче живе. На сонці під мухами чи птахами, ну, сміх той годі, розумієте? Людей мають за ідіотів, на жаль, і говорять це просто в очі. І, ну, ви знаєте, там в тому ж вікінгу в два рази більше норок, ніж по документах. Ну, є такі підозри. Не попасти всередину не вдалося. І побачити це на власні очі. Ні, але з коптера, коли знімали, побачили, що більше. Я вам бажаю успіху, ми будемо слідкувати за цим.